Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Юра Стахник і маленька Каролінка. Йди сюди. Сюди треба махати привіт. Махай такого привіт! Ей! Ти куди куртку мамину забрала? Сьогодні така погода, двозначна. Ніби сонце світить, жара, але вітер холодний. Поїхали, давай. Давай вези свою колясочку. Чекай, бо вона в багажнику знайшла ще приладдя якісь там. Ой, прийшла до мене, тато, іди сюди. А що ти там хочеш? Та там нічого нема, там памперси. Ти хочеш туди, щоб мама поставила? Це тихо, хочу. Там ще то хоче. Все? Не знаю, що вона показує. Коротше, зняв я верх, дивіться, посадив Кароліну туди на низ. Вона захотіла їхати в багажнику. Що, їдемо так? Та дивися, їй так більше подобається. Так добре? Як на колісниці. А їй сподобалося, як качелька. Так, добре, давай я то ставлю. А Каролінка буде ходити пішечки. Та? Ножками. Давай, ну, зараз буде плакати, що вона не хоче виходити. Ну, хай везе. Може вона так вести хоче? Бач, показали. Та сади, хай вона трошки проїдеться. Знаєш, є такі коляски, ми от вибирали. Така була якась ізраїльська, здається. Що там суто стоїть як автокрісло і на таких от чотирьох колесах. Вона дуже-дуже низенька. Ну то вона такого хотіла їхати. Як на возику. А тепер щаслива така. Що не зробиш для любимої дочки? Головне, щоб вона була щаслива і не плакала. Наталя каже, тепер навіть легше вести. Коляска взагалі така легенька, воздушна прямо. А ми направляємося зараз на невеличкий шопінг. Хочемо подивитися якісь там курточки для Каролінки, тому що осінь то прийшла і може різко похолодати. Зараз така перемінчива погода. Трошки хмари, трошки сонце. Тобто нормально. Потім може різко похолодати. Все, прокаталася пару метрів і вже вилазить. Ти на що наступила? На листочок? Дивися, а він в вигляді сердечка. Бачиш такого жовтого? Осінь прекрасна тим, що отакі от листочки є золоті. Є ще зелені. Зелений і жовтий. Бачиш? Різнобарв'я, яке класне. Дивись, тут ще якийсь жучок лазить. Бачиш? І маленький є, бачиш? Мама і дитинка. Мама втікла зразу, а дитинка залишилася. Зайшли ми вже в I Love Mommy. Тут є дитячий майданчик. Каролінку роззули, хай тепер бігає. Тут є лялі, ще іграшки. Поки ми будемо вибирати, досить зручно. Все, пішла бавитися. Так, поки ми там вибираємо, Каролінка сіла за стіл. Ти конструктор складаєш? Молодець, тут стільки іграшок маленьких. Вона собі сіла, все як в школі. Так, ми можемо вибрати ніяк курточки. Такі з мопсом. Така є прикольна. Сів до Каролінки, подивитися, що вона робить, і вона мені, дивіться, все зносить повністю. Всі іграшки, все лего. Хотіла, щоб я теж зайшов, але тут для діток. Там далі ще є величезний бізіборд. Думаю, Каролінці він саме більше сподобався. Там можна все крутити. Так, мушу відійти, щоб вона мене не побачила, хай собі бавиться. Бо як побачить мене, захоче, щоб я знову йшов з нею. Нарешті вже вибрали деякі речі. Лишилось їх приміряти. Вирішили міряти не в примірочній, а зразу в дитячій кімнаті, щоб вона була щаслива. Вийшли ми на другий поверх, і тут купа іграшок, а з іншого боку є дитячий майданчик, зараз покажу. Ось така от хатка. А де ти є, Каролінка?
Ти тут з іграшками, така щаслива, так? Тільки що дітки були, бавилися. Молодець. Ну бався, бався. О, хтось вилазить через віконечко. Давай ручку. Давай ручку. Будеш стрибати. О, бух! Вискочили. Файно тут, та, на майданчику, така хатка є. Мені через віконечко подобалося вилазити. Дітки вже навіть поприходили. Що, йдемо назад до мами? Йдемо, ходи. Нарешті скупилися, зразу навіть в обновках. Ось таку от жилетку і ще светрик отакий. І Каролінка показує, отакі є іграшки такі, та? Лисичка, сова і єнотик. Друзі, що так довго не були і не вибирали ті одяги в дитячому магазині. Єдиний плюс, що там є дитячі майданчики, і Каролінка бавилася спочатку на першому поверсі, потім бігала на другому поверсі, поки не розвалила цілу ту хату. Вона така склеєна з таких защіпок. От. Зараз вже вийшли, дали їй компотик, тому що вона набігалася, значить її мучить спрага. І далі направляємося ми у форум. Дивіться, яка красива наша красуня в нових одяжках. Їде, компотик труситься. Вирішили її зараз заколисати, поки ми доїдемо до форуму. Вона поспить. Ми нарешті перекусимо щось і подивимося, можливо, ще щось виберемо. Хоча майже все вже купили, плюс-мінус. Але може ще щось красиве буде. Може і на себе щось виберемо. Все, наступив у нас вже сонний час. Масочка розірвана, дитинка нагодована і спить щаслива. Ну і батьки теж щасливі. Дівчата вирішили погуляти поки що десь тут по території біля форуму. Тому що маска відірвана, Кароліна ще й спить, а в мене маска є. Я йду один. Коротше, ходжу я по цілому форумі, щось нічого мені не попадає в око. Деколи буває таке, знаєте, прийшов не націлений на покупки, так нічого і нема. Деколи прийшов подивитися, тут бац, щось прикольне. Грошей з собою не взяв. Дивіться, яка україночка до 30-річчя. Коротше, шукав я собі одяг якийсь купити, нічого не знайшов. Зато купив павербанк, а вона мені буде необхідна у подорожі, щоб знімати багато відео. Багатенько зараз людей. Дівчата мені вже передзвонили, що вони скучили. Тому я направляюся вже до них. Так, вийшов я нарешті з форуму. Ух, як тяжко в тій масці перебувати будь-де у супермаркетах. Дивлюся, а в нас гості. Наталя зустрілася із Ромашкою і моїм похресником. Доця спить, а похресник? Ти де його там закрила? Ей, Давид, привіт! Хресний тут? Вийшли гуляти з ним? Сирник принесли? Давид спік. Давид спік? Ну нічого собі, сирник Давида. Що, йдемо тоді на якусь каву? Сирник в нас є. Фонтан виключений. Я думав, фонтанчик хоч буде включений, що буде цікавіше. Так, направляємося тоді в сторону парку 700-річчя. Так, передали мені кермо, так що я тепер везу маленького динозаврика. Понакривали, щоб йому вітрик не дув. Хоча він дивиться, тішиться, спить. Він як Кароліна, йому якщо сниться щось прикольне, то зразу сміється. Коротше, дівчата їдуть на заправку. Треба заправити коляски. Так, або купити кави. Взяли ще з собою такі от хот-доги величезні. І я замітив, що люди йшли з такими от кавами. Думаю, таку каву я не пропущу. Дуже красива баночка. Мені сподобалось. Давайте за гуляння. Я бачу, дві сусідки вже відкушені, тільки в Юри саме більше. Це може прикольніше цей смачного. Стаканами? Та й ну, стаканами не прикольно. Сусідками і хот-догами хто бився на бумеранзі? Ніхто. А то не бумеран. Ось чому я хотів цю чашечку, бачите? Що на ній написано, побачив тебе, і всередині аж тепло стало. Все, допив я каву, була досить смачна. Чашечку не викидаю, вона мені сподобалася. Я думаю, Каролінці також, коли проснеться, вона ними любить бавитися. А в Наталі попалася зовсім інакша чашка, дивіться. Вивези мене звідси, і я в боргу не залишуся. Коротше, треба тебе... Тому вивези мене на наступний тиждень. Добре, ми і так плануємо вже їхати в Турцію, вона вже не за горами. А у Львові, як ви замічаєте, осінь. Я не люблю, чесно кажучи, осінь, то Наталя на пора любима. Воно все жовкне. Хресник вже пішов додому, ми також, Каролінка ще спить, 2 години спить. На цій прекрасній ноті будемо закінчувати наше відео. Всім, кому сподобалось, можете підтримати нас лайком, підписатися на канал. Тому до зустрічі
і молотло. Всім па-па. Всім па-па.